Астрологічний прогноз на 7 вересня. Овен. Сприятливий день пов'язаний з духовним переродженням, переоцінку відносин з оточуючими та отриманням інформації. Саме сьогодні може трапитись щось, що серйозно вплине на ваші особисті справи. У чоловіків овнів з'явиться можливість прояву здібностей, таланту та здійснення задуманого. Сни можуть бути віщими. Тілець. Ймовірно, вам доведеться покупка або несподівані витрати на ремонт квартири. Попереду домашні клопоти, які заберуть багато часу і сили. Не виключені сварки з близькою людиною. Зірки рекомендують проявити великодушність і поступитися. Близнюки. Вирогідні проблеми через потурання власним слабкостям або небажання протистояти чужому впливу. Остерігайтесь підступів. Більше довіряйте здоровому глузду та інтуїції. Намагайтесь не проявляти амбіції або принаймні добре приховувати їх від недоброзичливо налаштованих до вас людей. Рак. Цей день присвятіть визначенням планів на майбутнє і сімейним справам, але краще не проявляти зайвих амбіцій. Ваша стриманість і тактовність будуть згодом оцінені по достоїнству. Зверніть пильну увагу на виховання дітей, їх захоплення і відносини з однолітками. Лев. Сприятливий день. Жінки-леви повинні бути уважні у виборі партнерів. Не виключено, що ви зустрінете людину, з якою зв'яжете все своє життя. Саме сьогодні може трапитись подія, яка серйозно вплине на світогляд, життєві принципи або перспективи. З'явиться можливість змінити сферу діяльності, проявити здібності, таланти для здійснення задуманого. Діва. Напружений день, що вимагає серйозного ставлення до справ. Сприятливе розташування Меркурія дозволяє реалізувати комерційні ідеї і наміри попередньої доби. Необдумані рішення або імпульсивні вчинки можуть привести до непередбачуваних результатів. Терези. День сприятливий для відпочинку. Відкладіть справи, не займайтеся важкою фізичною працею. Випадкова травма або хвороба може перешкодити виконанню раніше намічених планів. Незабаром можливі неприємні події і новини. Скорпіон – день змін і трансформацій. Можлива довгоочікувана звістка, яка змінить ваш світогляд. Для жінок-скорпіонів імовірна зміна партнера, хоча зробити це їй буде нелегко. Подолавши напругу, ви зможете зібратися, привести до рівноваги почуття і думки, реально оцінити обстановку. Не варто призначати на цей день зустрічі або запрошувати гостей. Стрілець – день покаяння та духовного осяяння. Сприятливі подорожі, фізичні навантаження, творча робота. Хороший день для лікування методами народної медицини. Сни віщі. Номери, цифри у вісні до клопотів. Козиріг. Напружений день, що вимагає серйозного ставлення до справ. Розподіліть пріоритети, але не намагайтесь проявляти зайвих амбіцій або навпаки самоприниження. Від вашої гнучкості і практичності залежатиме подальше просування справ. Водолій. День провокацій та спокус. Вам необхідно бути обачнішими, контролювати все, що відбувається поруч з вами, як у професійному, так і в особистому житті. Загальний напружений фон буде сприяти негативним явищам і подіям. Риби. Перша половина дня буде символізувати інтуїтивну роботу, трансформацію енергії космосу. Зросте успішність здібності до реалізації думок і ідей. Посиляться захисні можливості організму. Цей день сприятливий для найважливіших рішень і заходів в житті риб. Не пропустіть щасливий шанс. Це був астрологічний прогноз. Прислухайтеся до зірок.